Свято сміху та гумору панувало у приміщенні Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. І це не дивно, адже до телецентру приїхали команди КВК Житомирщини. Неперевершені жарти, щирий гумор. Саме цим дивуватимуть КВНщики своїх глядачів у цьому сезоні. Планується відкриття сезону 2014-2015. Ми от нещодавно, буквально 3 неділі назад, закінчили 2013-2014 і починаємо новий сезон. Багато команд, тобто виступ порядку 13-14 команд. Сьогодні планується тут, на цій сцені. Весело, гумор, смішно, да, все нормально. Своїми враженнями та сподіваннями поділились і учасники команд. Анатолія Кликова можна сміливо назвати старожилом житомирського КВК. І своєю командою він приїхав жартувати та підтримати молодих виконавців. Я надіюся, що з гумором, тому що фестиваль, як то кажуть, клуб веселих та кмітливих, тобто виступає, як вже було сказано, дуже багато команд, велика кількість молодих команд, також, в принципі, декілька команд вже більш досвідчених, але в цілому, я думаю, що фестиваль буде дуже веселим, дуже смішним. Тобто подібні заходи в Житомирі проводяться тільки у Житомирській лізі, тільки у нашій лізі. Тобто, я думаю, що ті, хто сьогодні не попаде на цей фестиваль, дуже про це пошкодують, тому що фестиваль має видатися доволі смішним. У новому сезоні КВНщики обіцяють ще більше гумору, веселих жартів та хорошого настрою.